12 година в Україні. На Інтері час новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Цинічну провокацію влаштували бойовики на контрольно-пропускному пункті Майорськ неподалік окупованої Горлівки. У бік українського КПП вони пропустили мирних людей, у тому числі жінок і дітей. Одразу ж після цього найманці відкрили вогонь із кулеметів та гранатомету. Українські прикордонники встигли евакуювати людей у безпечне місце, тож минулося без жертв. Цивільні особи, серед яких люди похилого віку та жінки із дітьми, були змушені тікати і шукати прихистку на позиціях українських військових. Про цю подію негайно було проінформовано СЦКК та наглядову місію ОБСЄ. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Це сталося ввечері під час обстрілу Авдіївської промзони. На Приморському напрямку окупанти били з мінометів. У районі Широкиного розірвалося 20 ворожих мін. Загалом за добу 19 ворожих обстрілів. Сьогодні під ранок бойовики обстрілювали українські позиції в районі Станиці Луганської. Після проголошення шкільного перемир'я російські найманці б'ють переважно зі стрілецької зброї, часто наближаючись до українських позицій майже впритул. Саме під час такого бою днями було поранено кількох наших бійців. Як військові стримують агресора, розкаже Ірина Баглей. В лісу у них стоять там техніка, тяжелі танки, БМП, міномети, 120-й батальйон Сомалі, покійного Ківі. Після пожеж, спричинених обстрілами бойовиків, ця дорога для ворога як на долоні. Що ближче до передової, то більше шансів бути підстреленим. Тож машину лишаємо посеред дерев, які ледь маскують від ворога. Далі пішки. Обстріли йдуть, якщо під'їжджають машини, все. З чого? У самому тьос. Черговий ворожий обстріл тут розпочався напередодні ввечері. Спочатку РПК, потім ПКМ, потім вже включився повністю весь ліс. Ну, почали давати відпор. До вуглів бойовики випалили бліндажі армійців, і тепер ці позиції у прямій видимості ворога. Самі ж найманці ховаються у густих лісах, а лісонасадженнями намагаються зайти в тил до піхотинців. Саме цими лісосмугами штурмова група російських найманців намагалася підібратися до наших позицій з тилу. Вийшли з лісу, зайшли, нирнули в першу посадку. І вже почали передвігатися по другій посадці, і хлопці з ромашки з ПКМ вже почали їх крити, і вони вже розвернулися і ушли. Напередодні ж бойовик однією чергою прицільно влучив у двох українських бійців. Ми працюємо по укріпленню позицій. Хлопці там вдвох знаходилися. Пройшов постріл з ПКМ ЕМА. Він зробив один простріл, одну чергу, і хлопці лягли. Побачивши, що хлопці упали, побратими без вагань кинулися їх рятувати. В одного тяжке поранення, ледь не відірвало ногу, роздробило кістку. Іншому, каже командир, просто пощастило. Народився у сорочці. Сама непосередньо куля з стальним сердечником, бачите, 7,62. В ногу влетіла куля, касательно пройшла, не пішла вглуб до серця, а так наискосок і вийшла на ту сторону на виліт. Хлопці вже у безпеці у госпіталі, а от на їхній позиції попри тишу напруження. На підсилення ворожим кулеметникам прибули снайпери. У них зараз з'явилися нові гвинтівки натовського зразку 7,62 на гільза 51 мм. Тобто це більш якби точно, більш збалансована куля. Снайпери працюють більше як з прикриттям кулеметів. Тобто працює кулемет чергою, а снайпери наче якби працюють під шумок. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Ревюк із Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Україна офіційно запрошує миротворців почати процес створення місії для Донбасу та спрямувати у зону конфлікту спостережну команду ООН, закликав під час Генеральної асамблеї організації президент Петро Порошенко. Про що іще він говорив та на які умови згодна Україна, Дмитро Анопченко чув виступ президента з трибуни та у кулуарах штаб-квартири ООН. Виступаючи на саміті Ради безпеки, Петро Порошенко попросив нинішнього голову Радбезу офіційно розпочати процес підготовки миротворчої місії для Донбаса. А генерального секретаря ООН своєю владою направити у зону конфлікту іншу місію – спостережну, аби на місці подивитися, що відбувається, та скласти звіт, на підставі якого ООН і зможе направити на Схід свої блакитні шоломи. Вони повинні мати мандат, який охоплює всю окуповану територію на сході країни, окуповану Росією.
По-друге, їм беззаперечно потрібен мандат, аби контролювати неконтрольовану нині російсько-українську ділянку кордону, щоб зупинити проникнення з Росії загонів, зброї та амуніції. І по-третє, ця миротворча місія має принести мир та український суверенітет на окуповану територію. Україна одразу обговорює не тільки ймовірність створення цієї миротворчої місії, але і її мандат. Адже від цього залежить не тільки ефективність. Залежить, по великому рахунку, закінчиться війна або все перетвориться на заморожений конфлікт. Які права, які повноваження дати миротворцям? Дозволяти їм застосовувати зброю чи перетворити на дорогих, але безпорадних спостерігачів? Дати право сформувати прихідну адміністрацію чи змусити знаходитися там за бойовиків і контактувати з ними? Все це, здавалося б, питання, які можуть почекати. Але насправді, якщо не почати обговорювати їх просто зараз, потім місія може виявитися дорогою іграшкою. Ми хочемо приділити величезну увагу до деталей, адже, як кажуть, диявол ховається у деталях. Про миротворців для України президент говорив і пізніше з трибуни Генеральної асамблеї. Сказав, що представники Росії за визначенням не можуть бути миротворцями на Донбасі. Адже при цьому буде порушений один із головних принципів ООН – неупередженість. Звинуватив Росію, мовляв, гібридними миротворчими пропозиціями, вона лише прагне заморозити конфлікт. І що справжні цілі Москви – зберегти своїх маріонеток. За словами президента, у розумінні того, що Донбасу потрібна ця місія, Київ сьогодні має підтримку інших держав-членів ООН. Інше питання – коли і з яким мандатом миротворців направлять? І це, зокрема, він обговорюватиме вже сьогодні. У четвертий, останній день свого американського візиту, Порошенко матиме розмови тет-а-тет із Дональдом Трампом та генсеком ООН, де й зможе говорити вже про деталі. З Нью-Йорка Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Депутати Верховної Ради у ці хвилини продовжують розгляд поправок до законопроекту щодо судової системи. Спікер Андрій Парубій закликав парламентарів працювати без перерв, щоб у другому читанні таки проголосувати судову реформу. Адже у порядку денному на сьогодні ще й реформа пенсійна. Якщо народні обранці виконають те, що запланували, і проголосують зміни у пенсійному законодавстві, з 1 жовтня українців чекатиме нова осучаснена пенсія. Підвищення пенсій для 9 мільйонів українців. Саме це обіцяють депутати з впровадженням пенсійної реформи. За новими правилами пенсійний вік не підвищуватимуть. Зміни стосуватимуться страхового стажу. У Мінсоцполітики говорять про осучаснення пенсій. Вирішується питання, те давнє, яке було, це різниця в розмірах пенсій залежно від року виходу. Ми ліквідуємо цю проблему і підтягуємо старі пенсії до того рівня, який призначається по новим. Крім цього, прописується система індексації пенсій, яка повним чином вступить в силу з 2021 року. Пенсії будуть незалежно від року виходу, вони будуть однакові за однакових умов. Тобто людина, яка працювала, яка отримала однакову заробітну плату, має однаковий стаж, вона буде отримувати однакову пенсію. У наступному році в 60 років вийти на пенсію зможуть українці, які матимуть 25 років страхового стажу. Але вимоги до пенсії будуть зростати, з кожним роком збільшуючись на 12 місяців. Тож у 2028-му потрібно буде відпрацювати щонайменше 35 років. Якщо ви пропрацювали менше, стаж можна буде докупити, але не більше 2 років. Або отримати соціальну пенсію і пропрацювати до 65. Якщо страховий стаж понад 25 років, але менш ніж 35, у цьому випадку буде призначена соціальна пенсія. Із трудовим стажем менше 25 років на пенсію можна не претендувати. Але, за словами експертів, для таких людей держава має запровадити систему соціального захисту. Наразі вона ще не визначена. Буде якийсь відсоток населення, який буде жебракувати в цьому віці. Тут треба опрацьовувати так звані тести на нужденність. І тих, хто людей, які отримують менше визначеної якоїсь величини, і які не мають інших доходів, їх треба підтримувати за рахунок грошей держави. Але це вже не пенсійні гроші, це соціальні бюджети. Серед народних обранців єдності щодо того, чи варто підтримувати таку реформу, немає. Як за пенсійну будете голосувати? Буду голосувати за, ну, як мінімум, тому що ми зараз до 1 числа не даємо можливість 1 жовтня осучаснити пенсії. В середньому це для 8 мільйонів людей від 500 до 700 гривень. Ми не голосуємо і не даємо людям гроші, пенсіонерам, маючи гроші. Мені здається, що це злочин, тому треба голосувати. Це осучаснення торкнеться недалеко не всіх 12,5 мільйонів пенсіонерів. За різними розрахунками воно торкнеться від 5,5 і вище пенсіонерів, але точно не всіх. І можна говорити, що таке осучаснення багато.
багато мільйонів українців навіть не відчують. Якщо ж за зміну пенсійного законодавства таки проголосують, уже з 1 жовтня пенсійна система країни готова працювати по-новому. Анастасія Старовойт, Вадим Свиридонов, Валентин Бєліч. Новини, телеканал Інтер. В Умані пролунав вибух. Сталося це о 4-й ранку у кварталі, де мешкають хасиди. За попередньою інформацією поліції, спрацювала осколкова граната РГД. Швидше за все її скинули з балкону одного з будинків. Тільки дивом ніхто не загинув. Легкі поранення отримали двоє іноземців, чоловік та підліток. Від шпиталізації потерпілі відмовилися. Нині правоохоронці повністю очепили будинок, під яким стався вибух, та почали ретельну перевірку всіх квартир і мешканців. У поліції кваліфікували інцидент як хуліганство. Проверяємо всі квартири, встановлюємо людей, які, очевидців, які знаходилися тут в це время, з цілею встановлення всіх подій, які мали місце бути іменно в це время. На місці зараз працюють слідчі, і я думаю, що вони вже определяться по результатам осмотру, по результатам збору тої інформації, яку зараз вони отримують. Попри прикрий випадок, свято триває. Загалом майже 40 тисяч хасидів прибули до Умані на святкування юдейського нового року. Як прийняли гостей, чим запам'ятається цьогорічний Рош Ашана, дивіться далі. Такої кількості паломників Умань ще не приймала. За кілька днів населення 90-тисячного містечка збільшилось майже вдвічі. Ледве хасиди встигають ступити на святу землю, одразу починають святкування. Поки євреї святкують, українці поспішають заробити. Коли євреї приїжджають, за все треба платити. Та я ж чи не єврей? Це жарт, пояснює Олексій, але додає, за 10 днів паломництва хасидів уманчани непогано заробляють. Гостям пропонують масу платних послуг – від оренди житла до перевезення речей. Хоча сам чоловік і живе у підніжжі могили Нахмана, в свій будинок паломників категорично пускати не хоче. Не беремо, просто не беремо. Нема необхідності ніякої. А ось 83-річна Віра Марківна заради заробітку вирішила пожертвувати комфортом. Вже тиждень з небожем живе на вулиці. Поки чоловік розвозить речі паломників, пенсіонерка стереже намет. От йому їсти принесуть, так хтось візьме здесь, а він голодний буде. А, ви сторожуєте тут? Ну, да. Підробити на одновірцях не проти і самі юдеї. Територія навколо могили раби Нахмана шаленими темпами обростає готелями, фастфудами та магазинами. І не завжди законними. Через це у іноземців з місцевими часто спалахують конфлікти. На час святкувань громадський порядок в Умані охороняють півтисячі поліцейських. Ще при в'їзді в зону паломництва хасидів ретельно перевіряють і оглядають. В Умані підвищений рівень терористичної загрози. Та від сміття поліція врятувати не може. Вулиці просто тонуть в ньому, а міські комунальники їх не прибирають. От, наприклад, по уборці мусора було оплачено 130 тисяч гривень за 10 днів. Як бачите, на даний момент ситуація, от як ви самі бачите тут. Та у комунальників своя правда. Мовляв, працюють і так цілодобово. Хасиди – народ неохайний, кидають сміття просто під ноги. Вони бачать, що після них вбирають, а там взагалі забито все це мусором. От і урни вроді є, і все. З заходом сонця всі суперечки вщухають, торгівля закінчується, і хасиди сідають за столи. З першою зіркою в іудеїв починається новий 5778 рік. Зі сходом сонця паломники вирушають до могили цадика Нахмана на молитву, а згодом змивати гріхи в озері. Після цього святкування Рош Гашана продовжиться і триватимуть до неділі. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. У Запоріжжі звільнили більше сотні людей, яких насильно утримували у приватному реабілітаційному центрі. Правоохоронці разом зі спецпризначенцями провели обшуки у 5 будинках. Як з'ясувалося, до центру нарко- та алкозалежних доправляли родичі. Причому за кожного пацієнта платили до 3,5 тисяч гривень на місяць. Утім, замість лікувати людей, їх просто утримували проти волі та катували. На тілах у визволених виявлено сліди побоїв. Правоохоронці затримали організаторів так званого лікувального закладу. Ну, утром проснулись, надо убирати, потом там молиться, кушать готовить, опять молиться, там проповеди, уборка. На улицу очень редко вообще выводят, очень редко.
Не позвонить ни домой, ни, ну вообще, если ты не хочешь, тебя будут наказывать просто. Ти будеш ли мити цілий день туалет, або в підвалі скотчем зв'язана лежати. Мені здається, це неприпустиме в нормальному здоровому суспільстві. Але закон за це передбачає дуже серйозне покарання. Це одна із статей торгівлі людьми. І це міжнародний злочин дуже високої категорії. Врятувати рятувальника. На Черкащині родина колишнього офіцера ДСНС бореться за його життя. На початку року лікарі виявили у нього лейкоз. Відтоді Петро Ільченко вже приніс 6 хіміотерапій, попереду ще 2, та на подальше лікування в сім'ї не вистачає грошей. У Черкаському обласному онкологічному диспансері Лариса Ільченко вже почувається немов вдома. По кілька разів на тиждень жінка приїздить сюди за 100 кілометрів з Ватутіного навідати чоловіка. Колишній рятувальник нині сам потребує термінової допомоги. У Петра виявили лімфобластний лейкоз. Здесь чередование идет химии. Одна, первая обычная, ну будем так говорить, что обычная, вторая высокодозная. Вот. И насколько, как организм отреагирует на это неизвестно никому. 57-річний чоловік вже приніс 6 блоків хіміотерапії. На 7-му його організм вкрай ослаб. Зараз Петро перебуває в закритому відділенні гематології. Ось так через скляні двері і телефоном Лариса тепер спілкується з коханим. Вхід у блок суворо заборонений, щоб убезпечити хворого від інфекцій. Дітки, тобі привіт передають всі. Мігуся вчора їздили з Яною і з Андрішою. Їздили в Києві, були. От. Приїжджав мужчина, який без рук, без ног. Якщо у нього все вийшло, значить все вийде у тебе. Попереду у Петра Ільченка ще 2 блоки хіміотерапії. І лікарі, і рідні сподіваються, що інтенсивне лікування дасть позитивний результат. Після окончання 8-го циклу терапії гіперцват і оцінки змінень на рівні костного мозку можна оцінити. Добились мы, достигли необходимые эффекты. Очень тяжело найти в Украине человека, который в состоянии, даже при финансовой обеспеченности, обеспечить себе адекватное лечение. Попри те, що лікарня майже на 40 тисяч забезпечила медикаментами Петра Ільченка, основний фінансовий тягар ліг на плечі його родини. Лариса каже, тільки 6-й блок хіміотерапії обійшовся у 45 тисяч гривень. На 7-й і завершальний 8-й родині просто ніде взяти грошей. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Врятувати життя Петра Ільченка можете допомогти і ви. Банківські реквізити для допомоги зараз бачите на екрані, а їх також можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Далі повідомлення з-за кордону. Зросла кількість жертв землетрусу в Мексиці. За останніми даними, під завалами загинули 235 людей, майже 2000 травмовані. Лише у столиці країни, в Мехіко, повністю зруйновано понад півсотні будівель. Триває масштабна рятувальна операція. Надзвичайники й досі розбирають уламки стін початкової школи, де загинули понад 20 дітей. Наразі вдалося знайти ще тих, хто вижив. До пошуку і порятунку людей залучили 70 японських рятувальників із пошуковими собаками. Вони мають досвід участі у подібних операціях. Тим часом ураган Марія дістався берегів Пуерто-Рико. Потрощено дахи та вікна будинків, повалено багато дерев. На всьому острові немає електрики, швидкість вітру подекуди сягала 220 кілометрів за годину. Влада Пуерто-Рико в очікуванні стихії ще напередодні евакуювала тисячі жителів. Раніше ураган вирував на острові Гваделупа. Там одна людина загинула, 2 зникли. Якомога швидше вилучити терористичний зміст зі сторінок в інтернеті, закликали лідери Франції, Великої Британії та Італії. Про це вони заявили під час зустрічі на полях Генасамблеї ООН. Зокрема, йдеться про сайти, які публікують на своїх сторінках перелік інгредієнтів та рецепти виготовлення вибухівки. Прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей висловилася за те, аби такий контент, що його можуть використати терористи, видалявся автоматично. А французький лідер Еммануель Макрон наголосив, що важливо відкрито показувати тих, хто зазіхає на громадську безпеку.
Сутички, арешти. Так минула ніч на північному сході Іспанії. Сотні людей вийшли на вулиці міста Каталонії, аби висловити протести проти арешту місцевих чиновників через підготовку до референдуму про відділення регіону від Іспанії. Акції в Барселоні та низці інших міст тривали усю ніч. Поблизу Барселони поліція навіть зупинила колону тракторів, які їхали на підтримку мітингарів. Спочатку акція була мирною, люди тримали в руках плакати зі словом «Сі», це українською «Так», та імпровізованими бюлетенями. Пізніше між поліцією та мітингарями спалахнули сутички. Нагадаю, іспанська поліція затримала десяток місцевих можновладців після обшуків в офісах регіонального уряду Каталонії. Їм інкримінують підготовку референдуму про незалежність регіону, який Мадрид вважає неконституційним. Щоби запобігти проведенню референдуму, центральна влада взяла на себе контроль над коштами. Конкурси, змагання, народні гуляння і вулична їжа. Камбоджа пишно відгуляла фестиваль пращурів. За повір'ям, у ці дні з того світу повертаються душі рідних та близьких. Люди зазвичай готують для них багато страв і залишають їх на столах. Столи вигинаються від наїдків, народні гуляння і молитви у храмах. Цими днями камбоджійці вшановують пам'ять своїх пращурів. За повір'ям, під час фестивалю душі померлих спускаються на землю і дивляться, як живуть нащадки. Люди готують різні страви для себе і для духів з потойбічного світу. Найпопулярніша страва – рис, зварений на кокосовому молоці. Приготувавши їжу та напої для моїх пращурів, я приніс усе сюди і попрохав їх забрати смаколики з собою в останній день фестивалю мертвих. Я молилася за тих, кого вже немає з нами. Просила їх прийти і забрати всі наші гостинці. А навзаєм благала, щоб вони пораділи за нас і побажали щастя усім членам родини на землі. У дні шанування пращурів камбоджійці традиційно влаштовують різні веселі гуляння, змагання з боротьби, а також перегони на буйволах та конях. Це так весело спостерігати за перегонами на конях та буйволах. Їх щороку влаштовують на фестивалі. І хай там що, я ніколи цього не пропускаю. Фестиваль духів або предків у Камбоджі називають Пчумбен. Зазвичай він припадає на 15-й день 10-го місяця за кхмерським календарем. Саме у цей час потойбічний світ відчиняє свої ворота, і душі пращурів спускаються на землю. Головне – задобрити їх різними стравами і усіляко звеселяти. Крім того, важливо вказати їм шлях назад. Для цього камбоджійці запускають у небо паперові ліхтарики. Ганна Ів'яних, новини, телеканал «Інтер». Команда істориків Кувейтського університету виявила рідкісні арабські рукописи у грецькому монастирі на горі Афон. За попередньою оцінкою, записи належать до перших віків становлення ісламу. За словами координатора пошуків доктора Абдулхаді Аль-Аджмі, у рукописах містяться наукові спостереження, інформація про щоденні події того часу, релігійні аспекти. Ці записи можуть стати важливим орієнтиром для вчених, які досліджують зв'язки Греції з арабським світом. Як потрапили мусульманські тексти до християнського монастиря, науковці поки що пояснити не можуть. В Австралії готуються до чемпіонату машин на сонячних батареях. Уже за два тижні змагатимуться 47 команд з різних країн. Поки що всі учасники ретельно готують свої еко-автівки. Головний фаворит – седан, сконструйований австралійськими студентами. Цей автомобіль здатен розганятися до 130 км за годину і оснащений музичною системою та моніторами. Зовні його, наче панцир, вкривають сонячні панелі. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми побачимося о 17:40. Вдалого дня і на все добре!